Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. На годинку 8 ранку у марафоні випуск новин, які для вас підготувала інформаційна служба Інтера і я, Анастасія Даугуле. Повітряну тривогу через загрозу балістики оголошено у ці хвилини у кількох областях. Яких саме ви зараз бачите на екрані, якщо ваш регіон червоний, перебуваєте у безпечних місцях до відбою тривоги. Дві крилаті ракети та два шахеди знищили над Дніпропетровщиною бійці підрозділу Північного командування «Схід». Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, російські війська атакували два райони області. У Синельниковському застосували безпілотник по одному з населених пунктів, а у Нікопольському дроном камікадзе поцілили по райцентру. З артилерії також обстріляли Мирівську громаду. А зранку вдарили по Марганицькій громаді і по Нікополю. Постраждала одна людина. На Миколаївщині наші захисники вночі знищили 5 шахедів. Постраждалих немає. У Тернополі рятувальники гасять пожежу після нічної атаки дронів. На місці також працюють поліцейські. Докладніше про ситуацію міська влада обіцяє повідомити на брифінгу о 9-й годині, тож пильнуйте за нашими випусками новин. Нагадаю, раніше очільник Тернополя Сергій Надал закликав тернопільців зачинити вікна, бо у повітрі може бути відчутний запах горілого. Понад 1,5 атак, найбільше на Покровському напрямку. Так минула доба на фронті. Докладніше нам готовий розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні. Тож, яка нині ситуація на передовій? Доброго ранку, Анастасія, героям слава. Триває 909-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 158 бойових зіткнень. Понад третина з них відбулися на Покровському напрямку. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку російські окупанти намагалися атакувати 5 разів. Бої точилися в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак в районах Глушківки, Стельмахівки, Кругляківки, Синьківки, Андріївки та у бік Лозової. На Лиманському напрямку українські війська зупинили 11 атак противника в районах Греківки, Новосадового, Макіївки, Невського, Новосергіївки, Новоігорівки та Торського. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак неподалік Іванодар'ївки, Спірного і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 7 спроб противника прорвати оборону українських військ в районах Іванівського та Андріївки Донецької області. 24 рази ворог безрезультатно намагався просунутись на турецькому напрямку у районах населених пунктів Північне, Нью-Йорк, Неліпівка, Залізне та найактивніше біля Турецька, де також завдав 5 ударів 9 керованими авіабомбами. На Покровському напрямку українські воїни відбили 63 атаки, найбільше в районах Новогродівки, Михайлівки та Воздвиженки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Невельське та Костянтинівка, де російські окупанти 11 разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку противник здійснив 5 спроб прорвати оборону позиції українських військ неподалік Водяного та Вугледара Донецької області. Також атакував з боку Володимирівки і Солодкого. На Херсонщині та Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили один штурм російських загарбників. Українські воїни продовжують активними діями виснажувати бойовий потенціал російських окупантів. Зокрема, і під час наступальної операції у Курській області Ерефії. Минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 78 ударів, зокрема скинувши 103 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4624 обстріли, з них 141 із реактивних систем залпового вогню. Та протягом минулої доби задіяли проти України 1448 дронів камікадзе. Анастасія. Пане Андрію, що відомо про втрати окупантів та результати бойової роботи наших воїнів за добу? Анастасія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 9 ударів по районах зосередження особового складу, а також один по пункту управління, один по засобу протиповітряної оборони, 2 по артилерійських системах та 4 по інших важливих цілях російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали –
1330 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 5 російських танків, 26 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 55 безпілотників оперативно-тактичного рівня, ракету, 95 автомобілів та 22 одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую вам за докладну інформацію, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. На Сумщині одна людина загинула і 4 поранені унаслідок російських атак за добу. У прикордонних районах області зафіксовано майже 260 вибухів. Ворог б'є ракетами, кабами, застосовує також міномети, РСЗВ та артилерію. Детальніше про ситуацію на півночі дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, доброго ранку. Тож, які новини маєш на тепер? Розповідай, будь ласка. Доброго ранку, Анастасія. Росіяни не припиняють атакувати Сумщину. Знову по 2,5 сотні вибухів фіксується за добу. І, як і раніше, ворог використовує переважно каби, некеровані авіаракети, міномети, артилерію та дрони. По місту Серединобуда Шосткінського району окупанти застосували і коптери камікадзе, і міномети. Двоє цивільних чоловіків, яким 44 та 47 років, отримали поранення. По Есманській громаді прийшлися і 3 керовані авіабомби, і дрон камікадзе, і вибухівка з безпілотника. Там також поранено 2 цивільних осіб. І напередодні ворог скинув кап на цивільну інфраструктуру міста Білопілля Сумського району. Влучив у будинок місцевих жителів. 33-річний господар загинув. Це кадри рятувальників, які прибули на місце і шукали під руїнами будинку його доньку. 11-річна дівчинка отримала серйозні поранення, вона зараз у важкому стані в лікарні. Також травмовано жінку, якій 55, та чоловіка, якому 63 роки. Пошкоджено 13 будинків, об'єкт критичної інфраструктури, господарські споруди. Шукайте возле папки, тут концентрируємо, да. Друг повезе. На Чернігівщині під обстрілами були села Семенівської та Новгород-Сіверської громад. По ним переважно скидалась вибухівка з коптерів, застосовувалися впіві дрони та ствольна артилерія. Студія. Дякую за інформацію, колего, про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині, розповіла Юлія Зайцева. Остаточно ідею президента Національний з'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів розпочався у Чикаго. Камалу Гарріс урочисто висувають кандидаткою у президенти. У заході беруть участь понад 4 тисячі делегатів. Основні виступи розпочалися. Зокрема, на підтримку Гарріс вже висловилася екс-держсекретар США Гіларі Клінтон. Загалом зустрічі триватимуть до 22 серпня. Сама Гарріс вийде на сцену з промовою у фінальний день з'їзду. Раніше вона дістала підтримку більшості під час віртуального голосування. Нагадаю, Камала Гарріс замінила у президентських перегонах чинного президента Джо Байдена. Республіканця Дональда Трампа затвердили кандидатом у президенти місяць тому. Сьогодні я бачу красу великої нації. Люди з усіх куточків країни та різних верств суспільства об'єднані спільним баченням майбутнього. І вже цього листопада ми зберемося та одноголосно заявимо, що йдемо вперед. Із оптимізмом, надією та вірою. В ім'я любові до нашої країни давайте не забувати. У нас у всіх набагато більше спільного, ніж відмінного. Тому борімося за дорогі нам ідеали. Тільки так переможемо. За кібератаками на передвиборчі штаби обох кандидатів у президенти США стоїть Іран, так заявляють в американській розвідці, повідомляє видання Associated Press. Розвідники вважають, що зловмисники мали на меті не лише посіяти розбрат, а й сформувати результати перегонів. Нагадаю, про злам своїх комп'ютерів передвиборчий штаб республіканців заявив 11 серпня. Загалом вдертися в американські сервери хакери намагалися давно. Так, у звіті Google від червня йдеться про те, що тривалий час відбувалися фішингова атака на акаунти людей, пов'язаних із Дональдом Трампом, Джо Байденом і Камалою Гарріс.